За год власти Украины так и не выработали стратегии, связанные с вынужденными переселенцами. 20 октября прошлого года Верховная Рада приняла специальный закон об обеспечении прав и свобод внутренне перемещенных лиц. По словам активистов, Кабинет министров до сих пор не принял и половины правовых актов для того, чтобы закон заработал. Сейчас на материковой части 23 тысячи переселенцев из Крыма. Больше всего трудностей у них в сфере паспортизации и с пенсионными выплатами. Сложности возникают из-за отсутствия доступа к электронным и архивным данным в Крыму. Ситуація з кримськими переселенцями така, що їм дуже важко отримати на сьогоднішній день, продовжити пенсійні виплати на материковій частині України. Справа в тому, що пенсійний фонд вимагає у таких осіб паперову пенсійну справу. І запит до цього Кримського пенсійного фонду може надходити від наших пенсійних установ через Російську Федерацію. Поки не дійде паперова пенсійна справа, пенсіонери з Криму не продовжують отримати фактично свої виплати пенсійні. На сьогоднішній день, фактично, якби я був внутрішньо переміщеною особою, я б не знав, вибачте, куди бігти. Тобто, що очікувати від держави? Чи мені пускати коріння вже в новій громаді? Чи мені шукати іншу громаду? Чи мені орієнтуватись на те, що я буду повертатись? Це дуже важливі речі, без розуміння яких я не можу визначити свій життєвий шлях надалі. На жаль, такої стратегії або такої концепції не існує.